Вітаю! Час новин на АТР. Сьогодні 25 квітня, понеділок, це 788-й день анексії Криму. Сьогодні у підконтрольному Росії Верховному суді Республіки Крим проходить чергове засідання за позовом про визнання Меджлісу кримськотатарського народу екстремістською організацією і його заборону. Голова ЦВК Курултаю кримськотатарського народу Заїр Смедляєв повідомив, що через запізнення суддів засідання почалося на 40 хвилин пізніше. Прокурор російської адміністрації Криму Наталія Поклонська взагалі не прийшла. 18 квітня Міністерство юстиції Росії додало Меджліс кримськотатарського народу до списку громадських об'єднань, діяльність яких припинена у зв'язку із здійсненням екстремістської діяльності. Есть такая тенденция, что сегодняшнее заседание может быть последним. Почему? Потому что, скажем так, есть желание до 5 мая, когда уже начнется судебный процесс по так званому делу 26 февраля, там уже, чтобы говорить, что Меджлис – это экстремистская организация, то есть уже официально использовать эту терминологию через решение суда. Поэтому я не исключаю, что сегодня будет затяжной судебный процесс и, возможно, вынесение приговора. Ну, если не сегодня, то, во всяком случае, я думаю, что ударными темпами до 5 мая они должны это завершить. Но, несмотря на то, что какое будет решение о запрете там или еще что-то, я думаю, Меджлис будет свою деятельность продолжать, просто формы поменяются, тем более, что не все члены Меджлиса находятся в Крыму, поэтому и Крым, то есть действие Меджлиса крымско-татарского народа не распространяется только на территорию Республики Крым автономной, поэтому попытаться запретить Меджлис, запретить крымско-татарский народ, это не очень умные такие потуги. У Джанкої стався великий вибух на газовій заправці. За інформацією газети «Аудет», жертвами трагедії стали працівник заправки і двоє клієнтів. АЗС розташована на Московській трасі при в'їзді в місто з боку Сімферополя. А за попередніми даними, причиною вибуху стався спалах газової колонки, який стався через халатність персоналу. Вибух на цій заправці, за словами місцевих жителів, відбувається вже не вперше. Джанкойці розповідають, що коли цю заправку хотіли будувати, вони виступали проти і навіть збирали підписи. Але її все ж таки побудували. Кримчани все частіше скаржаться на неякісну медицину, величезні черги, неякісні ліки, недолік фахівців. Зокрема, мешканець Керчі виклав в мережу відеоролик, на якому видно, скільки людей зібралося у черзі в дитячій поліклініці. Пише, якщо хочеш потрапити до лікаря, треба чекати 2 тижні. Мешканців села Українка в Сімферопольському районі можуть позбавити єдиного джерела питної води. Мешканці 30 років тому облаштували тут водогін. Зараз територію розмежували під житлові ділянки. Селяни побоюються, що можуть втратити джерело. Вот так кожен день. Хожу і набираю по 2 фляги, більше не унесу. Корнеевым Олегом Анатольевичем было сказано, чтобы мы не волновались, не поднимали шумиху, что так называемый родник и прилегающая к нему вот зона, это будет как бы зеленая зона, и здесь участки раздаваться не будут. Однако розданы участки по всему верхнему склону, буквально от родников, в 80 метрах. Машина воды стоит неофициально, вот выписать официально ее невозможно. 1300. Пенсия 7000 у нас. Вот 7800 у меня пенсия. Вот могу я все лето покупать эти бочки воды? Не могу. У нас 25 соток огорода, а за петрушкой ездим в Симферополь. Потому что все погибает. Вот на мотороллере привозим воду, перекачиваем в подвал насосами, потом только подается вода на дом. Так пользуемся водой. Колодца нету, потому что приводили людей і сказали, що підземних вод здесь нету. У Керчі провели антитерористичні навчання. Жертвами роботи російських силовиків стали журналістка місцевого телебачення, жінка з дитиною, дідусь і літня жінка з нещодавно зламаною рукою. Всіх їх змусили лягти обличчя в землю, погрожували автоматами.
Мешканці обурені і розгублені. Я шла вдоль по Кирова, вдоль Дворца пионеров. Там из-за забора военные какие-то, в зеленой форме, я не знаю, кто они были. Они мне крикнули «стой». С автоматами? Да, с автоматами. И показали, по Кирова, вперед. Не туда вернуться на генерала Петрова, а вперед, по Кирова. И сказали, быстренько идите. Я побыстрее оттуда, откуда я знала, что тут в кустах еще сидят. Я буквально вот так, как до этого, до бордюра, дошла быстрым шагом. Буквально пару метров, да? Да, буквально. Они же и тех видели, этих. Я же им говорю, вы спросите у тех ребят, они же меня послали сюда. Они начали кричать диким голосом «стой!» И все, сумку положи на землю и ложись лицом на землю. Я им поясняю. И все, начали меня выискивать. Это я поясняю им, что у меня рука. 2 недели назад гипс сняли. И им это ничего, да? Да ничего. Потом вас погрузили на машину, сумку вашу начали обыскивать? Сумка осталась на дороге. Они не разрешили ее брать. А я видела, что вы таблетки пили. У вас больное сердце? Мне 51 года, мне 65 лет скоро будет. Как это приятно, все, мне больно, просто я поясняла, у меня рука, гипс только сняли. Я ж уже никуда не могу вырваться от них. Куда я иду? Російські поліцейські проводять навчання по ліквідації масових заворушень. У Смоленську відтворили механізми протидії масових заворушень. Силове протистояння відпрацювали працівники ОМОНу і СОБРу. Методика затримання і механізми протидії нагадують перші дні протистояння на Майдані Незалежності на початку грудня 2013 року. После чего осуществляется перевод задержанных в отделы полиции для дальнейшего разбирательства. На в'їзді до Генічеську Херсонської області створили блокпости з поліцією, ДАІ та бійцями Азов. Такі заходи безпеки запровадили через нещодавні теракти у Новоолексіївці та Генічеську. Правоохоронці перевіряють усі авто, що їдуть у напрямку міста, на наявність зброї і вибухівки. У Новоолексіївці через підрив автомобілю «Жигулі» 15 квітня загинула людина, 4 поранені. 21 квітня у Генічеську з ручного гранатомету РПГ-26 вистрелили у магазин. В результаті вибуху ніхто не постраждав. Происходит мероприятие по пресечению перевоза в город именно взрывных веществ, оружия. Осуществляем осмотр транспорта, проверка документов, соответственно, у проезжающих людей в транспорте. Генический отдел полиции осуществляет именно проверку транспорта в составе представителей батальона «Херсон», батальона «Азов» и 1 сотрудник ДАИ. Мы производим прикрытие сотрудников правоохранительных органов на, так сказать, импровизированном блокпосту, который пытается предотвратить завоз взрывчатых веществ на территорию города Геническа. Голова цивільного корпусу «Азов Крим» Станіслав Краснов, якого звинувачують у державній зраді, перейшов на сухе голодування. Про це він заявив сьогодні під час судового засідання. Він уточнив, що не п'є води 3-й день, а загалом голодує 13 днів. Шевченківський райсуд Києва дав дозвіл на огляд підозрюваного лікарями. Потім перейшов до розгляду клопотання прокуратури щодо продовження тримання Краснова під вартою. 12 квітня я голодую. Відповідно, сьогодні 13-й день, 14-й. Трошки мікрофон назад. Доки будете голодування продовжувати? До того часу, поки не припиняться проти мене незаконні дії, незаконне утримання у в'язниці. Дуже погано себе почуваю. У мене високий тиск, відповідно, голова болить, зір дуже поганий. Мене зважували, я втратив 12 кілограмів. Ви воду п'єте? Останні 3 дні не п'ю. Ніякої медичної допомоги мені не надавалось, не дивлячись на те, що в п'ятницю постановили терміново провести мені медичне обстеження. Буде продовження строку тримання під вартою. Стас буде потихенечку помирати, оскільки в нього вже сухе голодування. Він переходить до тієї стадії, коли організм дає збій. І він сам живиться за рахунок внутрішніх органів. Ми не можемо достукатися, щоб той же прокурор
викликав медичну допомогу, доставив, час є, будь ласка, ми можемо за годину, за 2, за 5 провести обстеження, але цього не робить. У Києві презентували нову газету «Кримське слово». На презентації були Тетяна Попова, заступник міністра інформаційної політики України, Наталя Ткачук, випускаючий редактор «Народна армія», Олександр Янковський, головний редактор проєкту «Крим Реалії», та Гаяна Юксель, головний редактор КГА. Розповідали, чому з'явилася необхідність видавати таку газету. Сейчас Крым представляет из себя серую зону, где свобода слова сведена на нет, возможность для свободного волеизъявления сведена на нет, возможность для критики или представления иной точки зрения отсутствует как таковая. Хотелось бы, чтобы тема Крыма, она звучала здесь, в Украине, и была представлена мировому сообществу не по наличию каких-то информационных поводов, тем более инфоповодах, связанными с такими сложными ситуациями, как уголовные дела, обыски, аресты, иски о запрете представительных органов в отношении активистов. Хотелось бы, чтобы это была часть системной, полноценной стратегической работы. «Арманчик» та «Касівет» – два кримськотатарських журнали. Вони вперше потрапили на Київський книжковий арсенал. Один для дітей, інший для дорослих. На презентації побували наші кореспонденти. Красиві картинки та дитячі роботи. У Києві в рамках книжкового арсеналу пройшла презентація дитячого журналу «Арманчик». Денис Шувулдай Десим, Денис Менден Озахта, Чамлар Увулдай Десим, Чамлар Йохтар Буяхта. Мен анамен лафите, мен бабамен лафите, лафите летем, още югославка мен летем. 24 сторінки, віршів та лічилок. У рубрики «Барашек», «Пармакойна», «Дюня Масала» роблять журнал ще більш цікавим для малюків. Він і розважає, і навчає дітей рідній мові. Около 25-30 тем. То есть эти темы чередуются, и мы рассказываем детям и сказки, и стишки, орнаменталистики. Рустема Скибина была очень интересная тема. Уже начнем историю крымских татар, адаптированную для детей, рассказывать. Журнал еще чем интереснее, это не только журнал, но и это внутри еще книжка-раскраска для детей. А це історико-етнографічний журнал «Касівет», що в перекладі з кримськотатарської означає «тривога», «занепокоєння». Головний редактор Шевкет Кайбулаєв розповідає, в журналі матеріали про дисидентський та національний рух, депортацію кримськотатарського народу. Ми, як слід, ще не ознакомили міжнародне общество, других істориків з нашої історії. Ще ми, як би, серйозно не говоримо, кто мы, как мы, где мы. Поэтому наш журнал – это одна из изданий, одна из попыток, которые делаются нашим крымтатарским обществом, об этом сказать. Саме в цьому журналі Гульнара Абдулаєва друкувала свої матеріали про Кримське ханство. Каже, він потрібен молодим дослідникам, історикам. Це свого роду енциклопедія для тих, хто хоче знати більше про історію корінного народу півострова. Так как я специалист больше по Крымскому ханству, я публиковала статьи, конечно, касаемо Крымского ханства. Здесь и о женщинах в ханский период есть статьи. Один из номеров, посвященный именно битвам Крымского ханства. И благодаря как раз-таки этому журналу впоследствии появилась еще и книга. Організатори 6-го міжнародного фестивалю «Книжний арсенал» також представили спецпрограми «Крим», який знайомить аудиторію з культурним життям кримських татар. Ельвіна Сідбулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР. Четвертий день книжкового арсеналу. В день презентації книг, ввечері музика. У Києві в рамках платформи «Крим», що знайомить відвідувачів арсеналу з історією та культурою кримськотатарського народу, виступила Ельвіра Сарихаліл, виконавиця кримськотатарського фолку. Деталі в сюжеті. Вечір кримськотатарської музики розпочали з пісні «Чуфут Кизи». На сцені разом з співачкою Ельвірою Сарихаліл кримські музиканти Расім Рамазанов, Нуріса Балаєв та Айдер Аширов виконують авторську та народну
Музиканти приїхали в Київ зранку. Кажуть, встигли навіть прогулятися столицею. Деякі інструменти привезли з собою з Криму, інші надали організатори. Часть инструментов мы везли, а другую часть инструментов здесь нам принесли. Концерт поздно, в 10 часов начался. И поэтому мы думали, что людей не будет. А на самом деле люди были и шли до конца концерта. И было настроение просто воздушное, замечательное. Просто я очень счастлива, что сегодня я пою в Киеве. Незважаючи на те, що концерт відбувся пізно ввечері та й погода була прохолодна, послухати та підтримати музикантів прийшли земляки. Відчути тут, на Україні, кримсько-татарські нотки, старі пісні – це як щось неймовірне. Нехай це було лише час, лише година, але ці відчуття, ці спогади, які пов'язані з Кримом, промількнули в мене в голові, і мені було дуже приємно це чути. Послухати чудову кримську татарську музику, чудову співачку, і згадати трошки про Крим, трошки повернутися в Бахчисарай. Захотілося зразу так. Ельвіра запросила, сказала, що ми обов'язково приїдемо в Крим, коли це буде можливо, і ми на це сподіваємося. Сподіваємося, що це буде можливо скоро-скоро. Трошки треба потерпіти, і ми обов'язково зустрінемося з нею в Криму. Киянка Світлана прийшла спеціально на концерт. Жінка – викладач музичного училища імені Глієра. Розповідає, музикантів знає давно, зустрічалася з ними на різних музичних фестивалях. Тож, дізнавшись, що вони сьогодні будуть виступати в Арсеналі, прийшла разом з чоловіком. Дуже класний концерт. На високому музичному рівні. І ми скучили вже за татарською музикою. За татарами скучили. У нас же ж зараз приїзд, ви знаєте, там складний дуже, да? Тобто це як ковток свіжого повітря. Це прекрасно, що така музика звучить жива, чудо просто. Повірте мені, це музиканти світового рівня. Бачите, музика не має кордонів, все одно вони до нас дісталися. Я не знаю, що їм, правда, за це буде там. Надіюсь, що нічого. Концерт тривав більше години. Музикантів зі сцени глядачі проважали оплесками. Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся від Ельдара Курсейтова о 19:30. Будьте з нами. До побачення.